там рубано було на городі, вирубали ліс, потисали, поставили хату так, щоб в тій хаті не було ні одного чвока, тільки що тиблі були, і навіть у дверях тиблі. А вікна не відкривалися так, лише так засувалися. Бо на городі казали старі люди, що їм розказували, що на городі там урубали і там поставили, що ще ліс був, лише були полінки такі, колись у Лицівці, а то мали люди відчищували, виробляли.